У червні 2025-го на саміті НАТО в Гаазі країни-члени ухвалили рішення збільшити свої оборонні бюджети до 5% ВВП. Це найвищий показник з часів Холодної війни. 3,5% йде безпосередньо на військові потреби і 1,5% на ширші заходи безпеки. На початку вересня, коли Росія била по Україні дронами, щонайменше 15 шахедів порушили повітряний простір Польщі. Це стало першим випадком, коли сили НАТО відкрили вогонь по ворожих цілях у своєму небі. Польща оголосила підвищену бойову готовність, а прем'єр-міністр назвав інцидент найсерйознішою кризою безпеки десятиліть. Тож масштабне переозброєння, яке вже відбувається по всій Європі, не просто перестраховка на майбутнє. Адже виклики стають все більш реальними, тож Європа готується до війни. Польща створює найбільшу сухопутну армію на континенті. Країни Балтії будують оборонні лінії. Німеччина та Франція запускають спільні програми ППО. Але не всі країни рухаються однаково, як по часу, так і по масштабам змін. У цьому відео ми по черзі розглянемо 7 європейських країн НАТО, а саме, як вони готуються до майбутньої потенційної війни. Звісно, вони відрізняються між собою і площею, і населенням, і фінансовими можливостями. Тож порівнювати їх між собою напряму складно і навряд чи доречно. Але щоб зрозуміти, наскільки готова кожна з них, ми покажемо вам умовну дошку готовності. На ній ми позначимо зеленим ті області, в яких та чи інша країна максимально успішна, жовтим і помаранчевим ті, де щось треба допрацювати, і червоним те, що потребує більше додаткової уваги і зусиль. Ми виділили 7 критеріїв для нашої дошки. Це бюджети і зобов'язання, скільки країна готова вкладати в оборону, кадри та резерв, адже деякі європейські армії планується суттєво збільшити, бронетехніка та артилерія, авіація і ППО, дрони і автономія, розвиток оборонно-промислового комплексу і його сталий потенціал, а також горизонт готовності на найближчі 3 роки. Пояснюємо. Ще у 2021-му білоруська влада за підтримки Росії спровокувала так звану міграційну кризу. Тоді великі групи мігрантів, переважно із Сирії, навмисно і цілеспрямовано переміщували до кордонів з Євросоюзом. Основний удар цієї кризи прийшовся на кордони Польщі. З цим досвідом Польща взялася за перебудову і збільшення своїх збройних сил одразу після початку повномасштабної війни Росії проти України. Згідно з даними Шведського інституту вивчення проблем миру, польські витрати на оборону з 2022-го зросли на 75%. У 2024-му на оборону пішло 4,12% польського ВВП. У 2025-му ці витрати вже майже досягли 5%. Станом на 2024-й в польській армії було трохи більше 200 тисяч осіб. Бюджет на оборону на 2025-й передбачає збільшення армії Польщі майже до 300 тисяч осіб, з яких понад 240 тисяч становитимуть військовослужбовці. Але це не все. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у березні 2025-го заявив, що вони розглядають можливість збільшення армії до 500 000 осіб. Туск оголосив, що в Польщі організують військовий вишкіл для всіх чоловіків. До кінця 2025-го вже має бути готова модель того, як така підготовка буде відбуватись. Крім чисельності війська, Польща зосередилась на збільшенні бронетанкових військ та артилерії. Ціль була амбітна – створити найбільший парк техніки серед країн Європи. Понад 1500 сучасних одиниць самих тільки танків. Польське військове керівництво вирішило спробувати озброїтись одразу 3 типами танків – американськими Абрамсами, польськими Леопардами і корейськими Чорними Пантерами. У квітні 2022-го Польща підписала угоду щодо купівлі у США 250 сучасних танків М1А2 Абрамс на суму понад 4,7 мільярдів доларів. Танки вже надходять. Завершити поставки планується у 2026-му. Загалом Абрамсів повинно бути понад 360 машин. Так Польща стане найбільшим оператором американських танків у Європі і одним з найбільших у світі. Так само Польща планує стати і найбільшим закордонним оператором американських систем «Хаймарс». Вже підписаний контракт на закупівлю 486 одиниць. У серпні 2022-го Польща домовилась з Південною Кореєю про постачання 980 танків К2 Black Panther
та 648 самохідних артилерійських установок К-9 Thunder. Додатковий контракт передбачає постачання 288 корейських високоточних ракетних систем К-239 Чхонму, які є аналогами «Хаймарсів». Станом на 2025 рік 40% цих поставок вже виконано. Також Польща тестує та розглядає можливість закупівлі корейської бойової машини піхоти CBWP у кількості до 700 одиниць. А у польське виробництво вже запущені понад 1400 БМП «Борсук». Польща має на озброєнні 240 німецьких танків «Леопард-2» різних модифікацій. Вони сучасні, проходять системний ремонт та модернізацію і є потужною складовою війська польського. Як показує досвід України, у сучасній війні не обійтись без дронів. Тож Польща займається створенням підрозділів безпілотників. У перспективі це може перерости в окремий рід військ, за прикладом України. Армія дронів для Польщі – пріоритетний напрямок. У січні 2025-го створили інспекторат безпілотних систем озброєння, який функціонує в рамках головного командування війська польського. Великі ударні дрони, як Байрактар чи МК-9B Sky Guardian, Польща отримала після 2020 року. Але ще в 2017-му армія замовила дрони камікадзе виробництва польської компанії VP Electronics. А ще раніше, з 2010-го, польські війська використовують розвідувальні дрони Fly-Eye цієї ж компанії. Є в польської армії і морські дрони, наприклад, Гвуптак та шведські Double Eagle. Планується, що в найближчі кілька років польська армія матиме сотні тисяч дронів. А промисловий потенціал зможе виробляти до 1 мільйона безпілотників. А в авіацію Польща почала вкладатись ще до лютого 2022-го. На озброєнні польських повітряних сил є до 120 бойових літаків. Це модифікації F-16 та машини радянського періоду Міг та Су. Польща замовила у США 32 винищувачі 5-го покоління F-35A. А парк гелікоптерів доповнять 96 американських «Апачі». Плани і цілі Польщі дійсно вражають. Хай і опосередковано, але наші найближчі західні сусіди одними з перших засвоїли досвід війни в Україні. Такими темпами вже за 1,5-2 роки польська армія стане однією з найпотужніших у Європі за рівнем оснащення та чисельністю. І за якістю вона буде готовою до сучасної війни. Велика Британія. Від найперших днів російської агресії проти України Велика Британія залишається одним із наших надійних партнерів. За час повномасштабної війни на її території пройшли вишкіл понад 50 тисяч українських військових. Але британці не тільки вчать, а й вчаться самі. Адже зараз українська армія має передовий досвід сучасної війни. Велика Британія докорінно змінила свою військову доктрину, і в її розробці вони покладались саме на досвід російсько-української війни. Нова концепція 2040-40, представлена 26 травня 2025 року, розрахована до 2040 року. Її ініціатором і ключовим архітектором є генерал сер Патрік Сандерс, начальник Генерального штабу британської армії. На впровадження стратегії піде понад 10 мільярдів фунтів стерлінгів. 4,5 мільярда з них на розвиток безпілотних платформ, сенсорних мереж та автономних систем. Отже, що означають ці цифри 20-40-40? Озброєння британської армії розділили на категорії, кожна з яких складає певний відсоток від загального числа. 20% – це традиційні важкі платформи, танки Challenger 3, самохідні артилерійські установки та бойові машини піхоти нового покоління. Вони мають утримати позиції та доповнити удар після виснаження противника автономними засобами. 40% – це одноразові ударні системи, безпілотники камікадзе, баражувальні боєприпаси, ракети із наведенням на штучному інтелекті. Вони міститимуть як легкі FPV-дрони, так і ударні комплекси середнього радіусу дії. Ці засоби будуть насичувати поле бою, знищувати ППО противника і дестабілізувати його тил. Ще 40% – це багаторазові
безпілотні системи, розвідувальні та ударні дрони типу MQ-9 Reaper, Watchkeeper, наземні сенсорні платформи, а в перспективі роботизовані наземні системи. Вони будуть очима і вухами військових, коригуватимуть артилерію, передаватимуть дані в реальному часі. Нова британська доктрина передбачає оновлену систему підготовки військових. Крім нового центру підготовки, Велика Британія розмірковує над спільними навчальними центрами, насамперед США, Польщею, країнами Балтії та Україною. Оборонно-промисловий комплекс фокусується на високих технологіях. Це безпілотні авіаційні платформи, сенсорні системи, засоби зв'язку, штучний інтелект та інтегровані бойові мережі. Це, в свою чергу, збільшує потребу в програмному забезпеченні, автономних алгоритмах, засобах обробки даних і кіберзахисту. Армії знадобляться оператори і фахівці з технічного обслуговування дронів, інженери, спеціалісти із цифрової розвідки, кіберзахисту та радіоелектронної боротьби. Велика Британія в наступні роки планує витрачати 3% ВВП на військову реформу. 20 мільярдів доларів планують інвестувати в програму ядерних боєголовок і будівництво 12 нових атомних підводних човнів у межах тристороннього пакту AUKUS із США та Австралією. Також заплановано створення 6 нових заводів із виробництва боєприпасів для забезпечення сталого оборонного виробництва, закупівля до 7 тисяч далекобійних ракет і інвестиції в системи протиповітряної, протиракетної оборони. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив у червні 2025-го, що масштабна реформа Збройних сил спрямована на переведення армії в режим постійної готовності до війни. За його словами, Велика Британія стане, цитуємо, у 10 разів смертоноснішою до 2035 року. Країна підійшла до реформування Збройних сил кардинально, і потенціал цих змін, враховуючи фінансові можливості, один з найпотужніших. Туреччина. Туреччина, хоч і є членом НАТО, але часто розглядається окремо від Альянсу. Ця країна, особливо за керівництва Реджепа Таїпа Ердогана, частіше переслідує власні військові стратегічні цілі. Але Туреччина – надійний партнер Альянсу як у Європі, так і на Близькому Сході. Наразі турецька армія друга за чисельністю серед армій Європи. Вона налічує понад 355 тисяч вояків. Також у турецької армії найбільша у Європі бронетанкова, авіаційна та морська потуга, танки, ББМ, артилерія, авіаційна техніка, флот. Військовий бюджет Туреччини на 2025 рік сягнув рекордних 47 мільярдів доларів США. Для порівняння, це на 17,5% більше, ніж у 2024-му. Країна вже витрачає на оборону понад 2% ВВП і погодилась з рішенням НАТО, що цей показник треба збільшити до 5%. У Туреччині надзвичайно розвинений оборонно-промисловий комплекс та науково-технічний потенціал. Яскравим прикладом є запуск у серійне виробництво основного бойового танку власної розробки. Але суперсила Туреччини полягає у безпілотниках. За час повномасштабної війни в Україні Туреччина укріпилась в своїх лідерських позиціях у сфері виготовлення, розробки, впровадження безпілотних систем. Країна займає 65% світового ринку. В Україні добре пам'ятають легендарні турецькі байрактари, які застосовували у початковий період війни. З того часу Туреччина значно просунулась вперед. Влітку 2025-го турецька компанія Байкар розпочала серійне виробництво безпілотного винищувача Кизилелма. Це перший у світі серійний безпілотник-винищувач. Згідно з проєктними даними, його швидкість становить 800 км за годину, вантажопідйомність щонайменше 1500 кілограмів, а висота польоту – 12 кілометрів. Дрони можуть агресивно маневрувати і, так би мовити, розумніші за своїх попередників. Ще одна турецька оборонна компанія Havelsan розробила безпілотні апарати ВТОЛ, автономний підводний БПЛА «Баха», автономний підводний БПЛА «Бозбей» та автономний БПЛА «Булут». Ці дрони можуть злітати і сідати вертикально будь-де, мають автономні можливості виконання місій та модульну архітектуру. Вони можуть працювати вдень і вночі в хмарних умовах, виконуючи розвідку, маркування цілей та збір розвідданих. Країна також розгортає власну систему супутникового зв'язку на базі супутників Турксат 5B.
Вони зможуть безперервно тримати зв'язок з розширеним діапазоном і покриттям практично у будь-якій точці світу. Тож можемо говорити, що Туреччина на сьогодні готова до бойових дій у сучасному форматі. Німеччина. У грудні 2024-го у Німеччині під час планових навчань усі 18 нових бойових машин піхоти «Пума» вийшли з ладу. Німцям довелося використовувати старіші БМП «Мардер». Згодом німецьке видання Більд опублікувало розслідування про те, що Бундесвер, тобто армія Німеччини, приховував поганий технічний стан бойової техніки. Це призвело до великої кількості аварій. У той же час, на контрасті, німецька промисловість експортувала передові розробки і техніку в інші країни. Експерти вказували на загальний критичний стан Бундесверу. Хоча частина підрозділів мали високу боєздатність та оснащеність. Це все пришвидшило темп армійських реформ, про які оголосили на початку 2024-го. У квітні 2024-го міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус представив план структурної реформи Збройних сил. У ньому йшлося про створення єдиного оперативного командування, яке керуватиме сухопутною армією, військово-повітряними силами, військово-морським флотом і військами кібер- та інформаційної оборони. Територіальне командування та командування закордонними місіями об'єднують. Таким чином, для всіх операцій буде єдине керівництво, а для національних і міжнародних партнерів – одна центральна контактна точка. Війська кібер- та інформаційної оборони боротимуться з кампаніями з дезінформації та захищатимуть мережі Бундесверу від хакерських атак. Ще буде допоміжне командування для санітарних та логістичних підрозділів. Також Бундесвер планує створити новий великий підрозділ для охорони критично важливої інфраструктури та ключових військових об'єктів по всій країні. Зараз в німецькій армії служать близько 182 тисяч військових та ще 49 тисяч резервістів. Німецький уряд у серпні 2025-го ухвалив законопроєкт про добровільну 6-місячну військову службу в Бундесвері. З 2027-го усі чоловіки, народжені з 2008-го, будуть обов'язково проходити призовну комісію. Міністр оборони раніше казав, що країна потребує щонайменше 60 тисяч новобранців та 200 тисяч резервістів. Приблизно у 2029-му показник оборонних витрат Німеччини має сягнути майже 153 мільярдів євро. Але це не межа німецьких оборонних планів. Бундесвер має чітке бачення свого розвитку до 2041-го. За цей час лише на закупівлю нового озброєння планують витратити 350 мільярдів євро. У 2025-му німецькі витрати на оборону становитимуть близько 8 мільярдів євро, а у 2026-му понад 22 мільярди євро. Загалом на закупівлю озброєння для Бундесверу у перспективі найближчих 15 років піде близько 397 мільярдів євро. У липні 2024-го уряд Німеччини представив стратегію створення більш сучасної оборонної промисловості. Планується, зокрема, прискорити зведення оборонних заводів. До кінця 2025-го парламент Німеччини очікує на пропозиції щодо закупівлі військового обладнання. Йдеться насамперед про зенітні самохідні установки Sky Ranger і заміну застарілих бронетранспортерів Fuchs на нові моделі. Крім того, вже уклали рамкові угоди про виробництво нової партії бойових танків Leopard-2. Усі плани модернізації та реформ розраховані до 2030 року. Усе це звучить потужно, але є думка, що мало уваги приділяється розвитку безпілотних систем, як розвідки, так і перехвату і ударних. Експерти зазначають, що німецьке військове керівництво бачить пріоритетним важке озброєння – танки, артилерію та систему захисту ППО та ПРО. У цих напрямках Німеччина справді має розробки, які вже пройшли бойове випробування в Україні, наприклад, системи IRIS-T різних модифікацій. Німеччина замовила 35 американських винищувачів 5-го покоління F-35A Lightning II виробництва компанії Lockheed Martin. У 2026-му на авіабазі у США відбуватиметься підготовка німецьких техніків та льотчиків, а вже в Німеччині літаки чекають у 2027-му. Але цього поки недостатньо для того, щоб німецька армія виглядала сучасно у потенційній війні. Фінляндія.
Фінляндія вже має гіркий досвід протистояння з Радянським Союзом, тож зростаюча агресія Росії спонукала її переглянути військову доктрину, як у зовнішніх проявах, так і у внутрішній системі оборони. Фінляндія стала членом НАТО у квітні 2023-го. Росія, як завжди, заявила, що стурбована розширенням альянсу, але відкрито ніяких рухів не робила. Але тільки відкрито. Без широкого розголосу росіяни почали нарощувати військову присутність і розбудовувати військову інфраструктуру на кордонах з Фінляндією. Фінська військова розвідка повідомляє, що в Петрозаводську планують розгорнути новий російський армійський штаб. Він буде координувати дії угруповання військ чисельністю до кількох десятків тисяч людей. Росіяни відновлюють вертолітну базу Північноморськ-2, розташовану за полярним колом. Цей об'єкт вивели за експлуатації у 1998-му. Але сьогодні його інфраструктура активно відбудовується для розміщення російської армійської авіації. Також зафіксовано посилення складу та матеріального забезпечення одного з полків безпілотної авіації, що дислокований біля фінського кордону. Фінський уряд та військові розпочали масштабні перетворення в армії. Уряд Фінляндії заявив про намір збільшити оборонні витрати до 3% ВВП. Також планується продовжити граничний вік перебування в резерві до 65 років. Це дозволить фінам до 2031-го сформувати мобілізаційний ресурс чисельністю до 1 мільйона осіб. Не забуваймо, що населення Фінляндії складає 5,8 мільйонів громадян, тож потенційна мільйонна армія в такій маленькій країні – це дійсно приголомшливо. Фінляндія не скасовувала обов'язкову військову службу для чоловіків. Наразі в строю знаходяться 24 тисячі професійних військових, а також 900 тисяч підготовлених резервістів. У разі необхідності армія, флот і військово-повітряні сили можуть збільшитись до 280 тисяч осіб у першій хвилі призову. У квітні 2025-го Фінляндія оголосила про вихід із Отавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Країна також створює великі запаси протитанкових мін. У найбільш прохідних місцях уздовж 1340-кілометрового кордону з Росією Фінляндія почала зводити паркан довжиною в 200 кілометрів і висотою в 4,5 метра, обладнаний камерами та датчиками руху. Поруч проклали нову ґрунтову дорогу для швидкого доступу прикордонників. Але фіни працюють не тільки над оборонними заходами. Вони нарощують свій ударний потенціал та організаційну структуру. До наявних 60 бойових літаків Фінляндія замовила ще 64 американські літаки F-35. Артилерійський арсенал Фінляндії є одним з найбільших в Західній Європі, як і танки Леопард-2А4 та Леопард-2А6, що перебувають неозброєні у фінських збройних сил. Фіни також будують 4 багатоцільові бойові корвети класу «Пог'янма». У США закупили 68 корабельних зенітних керованих ракет. Після того, як Фінляндія стала частиною НАТО, її координація з силами Альянсу посилюється. Нова штаб-квартира організації буде тісно співпрацювати з командуванням сухопутних військ Фінляндії. На одній з фінських баз планують розмістити розвідувальні безпілотники RQ-4 Global Hawk сил НАТО. Ну і без дронів ніяк. Фінська оборонна компанія Suma Defense у 2024-му почала будівництво у Фінляндії заводу з виробництва дронів, яке здійснюватиметься спільно з українськими партнерами. Завод вже розпочав роботу, а дрони з літа 2025-го постачають в Україну. Згодом вони поїдуть до країн Євросоюзу та НАТО. Частина безпілотників, звісно, піде у відповідні підрозділи фінської армії. Фінляндія йде правильним курсом на осучаснення та модернізацію армії, укріплення кордону з Росією. Хоч вона і має обмежені людські ресурси, парасолька НАТО додає ваги до її обороноздатності. Якщо все-таки доведеться воювати з Росією, Фінляндія за підтримки НАТО має всі шанси успішно вести оборонні операції проти агресора, навіть в умовах сучасної війни. Франція. Президент Еммануель Макрон влітку 2025-го закликав Францію активізувати зусилля із захисту Європи та підтримки України в боротьбі з повномасштабним вторгненням Росії.
Тож Франція посилює свою обороноздатність і виділить 6,5 мільярдів євро на додаткові військові витрати. До 2030 року Франція планує збільшити кількість постійних військових до 210 тисяч та ще 80 тисяч резервістів. В уряді активно обговорюють можливість відновлення строкової служби. Соціологічні дослідження показують, що такий крок підтримує 86% громадян Франції. Франція – ядерна країна, і зазвичай її військова доктрина спирається на ядерні сили, авіацію та ракетні озброєння. Та в будь-якому разі ядерний потенціал теж часом потребує модернізації. Саме на це, а точніше на осучаснення авіаційної бази Люксей-Сен-Совер, уряд Франції виділив 1,5 мільярда євро навесні 2025-го. Ця база відіграватиме ключову роль у системі ядерного стримування Франції. Там розмістять 2 ескадрильї винищувачів «Рафаль» – це близько 40 літаків, здатних нести ядерну зброю. Французькі компанії з автомобільної та оборонної галузей розпочали співпрацю з українськими партнерами для спільного виробництва безпілотників в Україні. Ну і, звісно, українці поділяться з партнерами досвідом застосування дронів в умовах сучасної повномасштабної війни. Українсько-французькі дрони будуть використовувати як українські військові на війні, так і французька армія для тактичної та оперативної підготовки. Зараз французька армія має кілька тисяч безпілотників, але прагне наздогнати Україну у цій сфері. Франція розуміє сучасні виклики і рухається в потрібному напрямку. Нарощування військового бюджету, увага до безпілотних систем дадуть змогу французькій армії у найближчому майбутньому гідно відповісти агресору або доповнити своєю потугою сили союзників, якщо ця потреба виникне. Швеція. Швеція приєдналась до НАТО у 2024 році, але ще до цього вона кардинально змінила свою оборонну стратегію – з нейтралітету на стратегічне стримування. Країна збільшує витрати на оборону, а також модернізує власний військово-промисловий комплекс і інфраструктуру. Ця трансформація є ключовою складовою регіональної безпеки в умовах російської агресії. Для Збройних сил Швеції планують закупити далекобійне озброєння, яке дозволить вражати цілі на території Росії. Шведський міністр оборони Майкл Клесін казав, що це будуть крилаті ракети і реактивна артилерія. З потрібними системами Швеція цілком може бути більш активним учасником системи стримування НАТО. Зараз у шведських збройних силах близько 25 600 осіб, а резерв становить приблизно 34 тисячі осіб. Міністерство оборони Швеції заявило, що до 2030-го підготовку пройдуть не менше 10 тисяч призовників, а потім їхня кількість збільшиться до 12 тисяч на рік. Швеція – один з найпотужніших виробників зброї у Європі. Окремі її зразки вважаються одними з найкращих у світі. Наприклад, САУ «Арчер», БМП CV-90, літаки «Гріпен». До речі, Швеція – одна з небагатьох країн Європи і світу, яка має на озброєнні літак власного виробництва та промислові потужності для його виготовлення. Станом на 2025-й повітряні сили Швеції мають на озброєнні 70 літаків JAS-39C Gripen та 24 літаки JAS-39D Gripen. Додатково замовили ще 70 одиниць JAS-39E Gripen. Агентство оборонних закупівель Міноборони Швеції підписало контракт з компанією Saab на виробництво зенітно-ракетних комплексів малої дальності. Вартість контракту – 300 мільйонів шведських крон. Відомо, що всі комплекси мають бути поставлені протягом 2024-2026 років. Вони схожі за класом на німецький Айріс-Ті SLS. Швеція також нарощує свій парк БМП CV-90. Зараз на озброєнні в неї понад 540 одиниць. У кінці 2024-го Швеція і Данія підписали контракти зі шведським виробником військової техніки BAE System Hägglunds на закупівлю 205 бойових бронемашин CV-90.
Також шведський і данський уряди спільно профінансують закупівлю 40 таких БМП для України. Швеція вивчає та накопичує досвід використання дронів Україною, але сама не поспішає масштабувати цей новий вид зброї на свою армію. Але шведи фінансуватимуть виробництво українських далекобійних дронів. За потреби Швеція зможе швидко налагодити та розгорнути випуск сучасних дронів. Країна працює над своєю обороноздатністю. І немає сумніву в тому, що її зусилля тільки посилять спільну військову потугу НАТО. Висновки. Так виглядає наша дошка готовності 7 європейських країн. Як бачимо, не всі її частини зелені, а отже не всі країни вже досягли максимального рівня посилення своєї обороноздатності. Але процес масштабного переозброєння Європи ще не завершився. На жаль, для того, щоб він взагалі почався, повинна була статись повномасштабна війна Росії проти України. І то європейські країни не одразу усвідомили загрози, які існують вже сьогодні, і нікуди не дінуться у найближчому майбутньому. Адже немає жодних надій, що Росія раптом змінить свої агресивні плани та стратегії. Але в даному випадку краще пізно, ніж ніколи. Чи справді європейським країнам доведеться битись з Росією, і чи встигнуть вони до цього підготуватись, залежить від багатьох моментів. Від того, як вони посилюються зараз. Можливо, активна подальша розбудова європейських армій зіграє для Росії роль запобіжника. Також важливо, щоб європейці залишались єдиними у позиції щодо агресії Росії проти України. Це стосується і санкцій, і дипломатичних зусиль, і допомоги Україні. Ну і Росія повинна розуміти, що будь-які провокації, навмисні чи ні, отримують відповідну і швидку реакцію. Можливо, вже час збивати блукаючі російські дрони, які останнім часом дуже часто опиняються в Європі. Європа готується, і це добре. Головне, щоб список тих країн, які найглибше зрозуміли потенційні загрози та розгорнули наймасштабніші військові реформи, розширювався. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. На нашому каналі є багато цікавого контенту про Україну і світ. Підпишіться, щоб не пропустити нові випуски, і поставте вподобайку тим, що вже вийшли.